Ну як тобі лід? Так, друзі. Бомба! Перший вихід в мене на лідчому. Десь разу з шостого я пробив. Бурна добродь. Бурна добродь. Диви. Ти разу з шостого, диви. О, началось. Ти мені не починай, ти мені не етав. А? Це хорошо чи погано? Хорошо. План наших дій. Ми спочатку пробиваємо оцю територію. Тут буває в один год заходить, а в один год не заходить окунь. Отут ми зараз пробиваємо, камерою світимо, якщо десь щось знаходиш, сідаємо і пробуємо. Якщо ні, ми перебазіруємося в другу сторону. Тут земснаряд нарив нові міста, і там на свалах каміння таке. Я впевнений, що тут окунь теж є. Із цієї ями, яма десь 6 метрів, отут полів такий, і він тут ходив. От нам треба камерою просвітити, його знайти, потім камні знайти, і я думаю, у нас все вийде. Да. О, тут відразу глиб який. Да. Ось це перекат. Зараз будемо брови шукати. Ну, вже спробуємо тут. 5 метрів. Отак. Опа. Друзі, перший. На глибині. Ну, я бачу, як. Першенький. Першенький. З почином, друзі. Ах! Цвітою. Це перший в цьому сезоні? Так. Да. Я думаю, він тут не один, але глибина яка, ти просто, ну тільки глянь. Бистро опускаємо. Раз, два, три, 4 метри, Андрюха, 4. Уяви. Розчищаєш? Ні, лунку майже не розчищай, не засвічуй. А яка в тебе взагалі техніка ловлі? Техніка ловлі, опускаєш на дно, постукав по дну, припіднімаєш 2-3 сантиметри від дна. Партія різких взмахів. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Пауза. Потім коротенький. Один. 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 Зараз почекай, я прийду до тебе, розкажу. Так. Тут казав. Опа, подбросик. Партія под дну постукав. Потім піднімаєш на 2 сантиметри, так? Да. Партія різких. Опа! Так. Іди сюди. Глянь, які красунчики. Ах, мікрончик. А? А потім коротенький? Да. Ну, мені, я щось додержуюсь того, що якщо вже ти на дні там порушив, траву почав тягати, то крупний окунь, мабуть, не підійде. Буде боятися. Ну, таке. Це я на Дніпрі таку тенденцію. Оп, підброс. Бач, мілкий. Ох ти ж. О, друзі. Стой. Ага, підбагрився трошки. Заходимо. Ой, кайф. Що витворяє цей балансір? Що він витворяє? Розшевелив луночку. Опа! Іди сюди. Друзі, це щось нереальне. Бурю тебе трохи. Бий. 4 метри, все одно він окуню по барабану. Друзі, всім доброго раночку. Виїхали разом з Андрюхою. Рибалка на Дніпрі і не тільки. Ми сьогодні не на Дніпрі, ми сьогодні на закритій водоймі, там де хоч трішки є лід. Ми тут колись ловили непогано окунька з лодки, і трішки ми відкриття робили в минулому сезоні з льоду. Тут лід є, є у мене певна стратегія, яку я вам розказав, по техніку ловлі я вам розказав. Ви бачили вже, як ми ловили 4 ось таких гарненьких окунців. Не ми, а ти. Самий, ну, ми ж команда, значить ми. Самий більший фокус, друзі, це в тому, що він тут взагалі не червивий. Це ставок закритого типу, окунець чистенький, і жарені такі окунці просто одна смакота.
А ще круче, це їхні покльовки на делікатну снасть, на делікатні валансирчики. Це щось нереальне. Лесочка 0,16, вудка з продовженням кивка, покльовки віддаються в руку. Леска 0,16, я сказав. Поїхали шукати крупняка, адже крупняк тут є. І ми його спробуємо піймати. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви знаєте. Ти бачиш, ти змістився трошки на мілях. Слухай, так в тебе самий кабанистий. Це ж новенький, да, твій? Так, да, це новинка. Це новинка, яка буде розривати просто в цьому році. Да. Такого кольору ще не було. Ось сюди він. Черешенька яка. І він спочатку підкинув. Під брошку. Ні, давай, давай, бистренько, він не один тут. Слухай, такий кабан тільки що зійшов. І я предполагаю, що це не цей, а щука. Щучка зійшла. Оце кабан, оце він, друзі, це той дядя, що надо. Не спіши, не спіши. Ах ти ж, хуліганка. Я вже думав, що там такі гусяра, бо це було просто капець. Щучки стріляють, да? Приємно. Та так лупашить, вітай, називається. Єсть, мій ти солоденький. Заходимо. Бистренько опускаємо, можливо, ще там є. Ух ти, о, це хорошенький. Іди сюди. Пацанюра, заходим. Опа, стой, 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 стой. Да. Не знаю, щось хороше було. Блін, та ти що, гарненьке щось зійшло. Опа! Це дитячий світ в порівнянні з тим, який клієнт зійшов. Ах!
Мікрончик. Яка барбузка бойка. Да. Мікрончик розривачки устраює. Дивка. А? Біжи. Шаболда. Опа! Тих-тих. Друзі. Зійшла така сама. Ти представляєш, скільки тут таких щіпаків? Треш. Це був третій колір, перевірений, який працював завжди і всюди. Є у нас ще новинка красна, красно-чорний. Дивіться, який красавчик. Ах, гарненький. До речі, мікрончики, якість їхня в цьому році просто на рівні. Гачки, друзі, стали більшенькими. Я в минулому році тестив, витягнув навіть судака на 3 кілограмчика. А ми цю луночку перевіримо. Кольорова гама цих мікрончиків – це мікрон оригінал. Бо є велика кількість підробок. Кольорова гама 13 кольорів. Третій колір, перший колір, дев'ятий колір. Це просто топчики перевірені не одними риболовами, саме ці кольори. Будилочка спеціально для таких балансирчиків Флагман Ice Pro. Вона йде карбонова, хлистик переходить в стіклопласт. Досить круто відбиває. Я бачив, на такі удилки рибалять навіть по 15 грам балансири. Але, на мою думку, від 3 грам і до 10 грам ця удилка просто космічно підходить під такі теми. Не потрібно ті шлангочки, що мерзнуть. Ну, в общем. Друзі, на вулиці вже темніє. Час вирушати додому. Сьогодні ми... В принципі, непогано підрибачили, було досить велика кількість покльовок різноманітних. Окунці, щупачки. Одним словом, по хижачку ми трішки кайфанули. Чого й вам бажаю. У нас Дніпро закрите доки, лід ще не став. Тому крупняк нас ще чекає попереду. Зараз милуємося тим, що є. Все, друзі, ми летимо додому. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі!